Ну, найперше вітаю усіх освітян, усіх вчителів, дітей, школярів, студентів з початком нового навчального року, усю Хмельниччину. Передаю вам вітання з передової, зараз з-під Маріуполь, з нашої ротаційної бази від 8-го окремого батальйону Української добровольчої армії. Від мене особисто, від Андрія Черня, від нашого провідника Дмитра Анатолійовича Яроша, хочу побажати вам хорошого навчального року. Хочу побажати усім вчителям розуміти, яку велику роботу ви маєте провести, виховуючи майбутніх воїнів, виховуючи майбутнє цієї держави. Ваша робота неоцінена. Я, як бойовий командир на передовій, виконую тільки частку роботи і закінчую те, що почали ви насправді. Кого ви виховали, кого ви навчили, кого ви віддаєте мені, хто приходить після ваших занять, після школи, після інститутів, приходить на передову сьогодні до мене. Сьогодні велику ціну платить наша країна, виборюючи свою незалежність. Сьогодні ж надзвичайно важкою ціною дається нам ця боротьба. Будьте свідомими того, як ви відноситесь до своєї справи, вчителі до навчання дітей, діти до виховного процесу, до сприйняття того, хто ви, де ви живете, в якій країні, як навчаєтесь, як відноситесь один до одного, як спілкуєтесь один з одним. Тому що ціну, яку платить сьогодні наша земля, дуже і дуже велика. Так сталося, що ми записуємо це відео в день, коли загинув наш боєць. Знайте, що кожного дня наша земля проливає дуже багато крові, поту, болі, даючи вам можливість навчатися в ваших школах, інститутах, ходити по мирних вулицях ваших мирних міст. За це хлопці, молоді хлопці, 20-річні, 18-річні, молоді хлопці, дівчата платять дуже велику ціну. Відноситись до своєї роботи, відноситись до своєї професії, надзвичайно професійно, з любові до своєї держави. Мудрості вам, натхнення, успіхів у навчанні. Слава Україні!